На базі Черкаського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсій відбувся 11-й тренінг з циклу занять до медичної допомоги. Його провели для роїв середньої та старшої вікових груп всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Серед учасників були й джури смілянських закладів. Це рій відважні соколи гімназії імені сенатора, рій захисники ліцею «Лідер», смілянські побратими спеціалізованої мистецької школи-інтернату, гайдамаки смілянської школи номер 7. Юні джури та їх керівники освоїли теоретичні знання та практично спробували свої сили в накладанні турнікетів, наданні першої невідкладної допомоги та транспортуванні потерпілих із зони бойових дій. Навчально-тренувальні заняття юним джурам провели військовослужбовці Черкаського об'єднаного МТЦК та СП. Хлопці та дівчата дізналися від військового медика багато практичних тонкощів та спробували свої сили в ролі медиків.